Дістали множинні уламки з мозку та врятували зір на одному оці. У лікарні Дніпра нейрохірурги та офтальмологи провели 4-годинну операцію військовослужбовців після тяжкого поранення, якого він зазнав на Авдіївському напрямку від скиду FPV-дрона. Бійцю зберегли око, і що було важливим для нейрохірургів – мовлення та мислення. Нині боєць уже самостійно дихає та чекає на дружину з донькою. Софія Богуцька докладніше. Руками, пальцями ви працюєте? Так. Все, сила нормальна? Так. Чутливість в руках нормальна? Все нормально, тобто чуть-чуть як перетримали трохи турнікет, як мені викладали турнікет. Четвертий-п'ятий палець? Так, да, четвертий-п'ятий палець. Я їх відчуваю, але вони такі як... Дерев'яні трошки. Чуть-чуть дерев'яні. У реанімації політравми військовослужбовець Тарас перебуває вже кілька днів. Перев'язана голова і посічене обличчя після важкого поранення, яке він отримав на Авдіївському напрямку. Вертався назад, забирав 300 і зверху залетіла FPV-шка машина і взірвалися. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Тарас був за кермом бойової машини, каже, усе сталося дуже швидко. Почнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не співаю через те, що я стікаю кров'ю. То був скид снаряду з FPV-дрона. Тоді вже іншим побратимам довелося евакуйовувати пораненого Тараса на штаб-пункт. Там для порятунку бійця зробили все можливе. Вони майже компенсували всі ці важкі моменти, які могли стати потім. По суті, якби не допомога військових лікарів, мабуть би Тарас сюди б не доїхав. У Дніпрі ж завданням лікарів було не лише зберегти життя, а й залишити його якісним. У Тараса була велика рана зо 6 сантиметрів в надбрівній ділянці голови, багатоуламковий перелом пазух та відкрите черепно-мозкове поранення. Нейрохірургам довелося витягати не лише металеві уламки снаряда, а й кісткові частинки черепа. Крупні уламки кісткові, ви бачите, тут ми їх нарахували 7, але їх було значно більше. Раніший снаряд осколок, потрапляючи, він призводить до того, що кістка руйнується і далі розлітається вже безліч цих кісткових уламків. Постраждали очі Тараса. Право вдалося зберегти як орган, але ним боєць не бачить. А от зір на лівому нейрохірурги разом з офтальмологами врятували, акуратно діставши забруднені уламки. Операція тривала 4 години. Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору, довго ми відмивали. Ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів. І для нас радісним моментом було те, що коли після наркозу, після того, як він почав розмовляти більш-менш активно, він сказав, що він бачить на ліве око. Як Тарас опритомнів, одразу розповів лікарям, що дуже хоче побачити свою 6-річну донечку Владиславу та дружину. Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. Я дуже сильно її люблю, і свою дитину, і свою сім'ю, і зраді не хочу воювати. Боєць родом з Волині, їздив на заробітки, працював на меблевій фабриці, вантажником та водієм. Тарас мобілізувався одразу і на передовій провів понад 2 роки. Тепер, каже, після такого поранення хоче відпочити і повести свою дитину до 1 класу. Я за тих 6 років свою донечку, ну, може, 2,5 роки тільки бачив. Бо я постійно був в роз'їздах, був на роботі зайнятий. А так хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в 1 клас. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.